три лампочки. Синій, зелений і червоний. Разом роблять білий. Отакі тіні проходять. Червоний в червону, зелений спереді і синій. А якщо поставити спереді ручку, то в змішаному, в змішаних тінях буде голубий, розовий і жовтий. Якщо жовтим перекрити тінь, то пропаде синій. Якщо зробити це розовим, то пропаде зелений. А якщо зробити синій, то пропаде червоний. Отак от саме в телевізорі бавляться, виконуючи різні кольори.